великодніго станція. Товариство Червоного Хреста в Україні відзначає свою 100-річну діяльність. Допомога та підтримка – основна місія цієї спільноти. Відтак, напередодні пасхальних свят після спільної молитви в одному із районів міста Лева людям передали гостинець до свята. А тим потребуючим львів'янам, у яких не було можливості прийти, усі подарунки волонтери розвезуть по домівках. Наша місія Червоного Хреста – допомогти знедоленим, бідним, які є незахищені верств населенням нашого району, яких є, на жаль, дуже багато. І ми сьогодні хочемо таке це дійство для них організувати, щоб вони пішли до церкви, освятили цю Пасху, ковбаску, масло. Сьогодні вже прийшла, хоч я в такому хвора, але я вже прийшла, думаю, прийду. Ще зустріла отця Михайла з великою душею, з радістю, мені аж легше стало.